9 людей поранено через ракетний удар по Краматорську. Напередодні місто зазнало ворожої атаки. Росіяни поцілили у житлову забудову та промзону. Пошкоджено 12 багатоповерхових будинків. Нині у Краматорську триває ліквідація наслідків ракетного обстрілу. Попередньо під завалами може бути людина. Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали і близько 20 населених пунктів Харківщини. Двоє чоловіків загинули, ще одна жінка постраждала через влучання ворожого дрона «Камікадзе» у автівку. Також пошкоджено 4 приватних будинки, ферму, садове товариство та автомобіль. Вже вдруге хірурги Вінницької обласної клінічної лікарні Пирогова виконали надскладну трансплантацію серця від померлого донора. І вдруге – успішно. В цей же день ще двом пацієнтам, які тривалий час жили на гемодіалізі, трансплантували нирки. Усі три операції пройшли успішно. Загалом на базі лікарні виконано вже 20 трансплантацій органів. 4 з них зробили цього року. Групою кінологів та квадрокоптерами з повітря розшукували загублених людей у лісовому масиві поблизу Вінниці. Так проходили навчання надзвичайників з пошуково-рятувальних робіт. За легендою, двоє постраждалих травмувались в лісі і не змогли самостійно переміщуватись. За сигналом GPS рятувальники визначають орієнтири та відправляються на пошукові роботи. Спочатку людей знаходять кінологи зі службовими собаками. Це собака вже з досвіду, вона вже доросла, йому 7,5 років, так що йому це не проблема. І якщо виклик поступає нам в ближайші години, це більший шанс знайти живу людину. Далі постраждалих передають загону швидкого реагування товариства «Червоного Хреста». Якщо буде злагодженість дій між ДСНС і товариством «Червоного Хреста», ми можемо доповнювати один одного, реально допомагати один одному, і якість наданих послуг буде суттєво змінюватися в позитивний бік. Такі тренування рятувальники організовують постійно, аби оперативніше працювати в надзвичайних ситуаціях. Кажуть, головне в таких випадках знати точні координати місцезнаходження постраждалих. Щоб в них були заряджені мобільні телефони, щоб ми їх могли відслідкувати за допомогою GPS чи за сигналом мобільного телефону. Якщо вже є такі випадки, що в нас люди не мають мобільних телефонів, не мають засобів зв'язку, то хоча б, щоб вони повідомляли своїх рідних, близьких, куди вони мають наміри піти. Штрафи за продаж підсніжників виписали трьом мешканцям Вороновицької громади. Вони продавали понад 400 рослин. Підсніжники занесені до Червоної книги України, тож збір квітів, викопування цибулин та продаж заборонено. Порушникам виписали штрафи, а справи направлено до суду. Вчителька Ірина Ільченко дає поради, як правильно виводити літери чорнилом та пером. Мочили перо. І від того, як ви його поставите, так і воно напише. Якщо ви поставите рівно, воно буде писати тоненько. Якщо ви будете повертати його вліво або вправо, буде змінюватися ширина літери. Ріма Драгунова відточує написання козацької абетки 17-18 століть – скоропис. Дівчинка каже, дуже цікаво писати так, як видатні українські гетьмани. Я думаю, це корисно, коли ми пишемо власноруч, щоб не забувати, як в давнину писали свою історію. Відточували школярі на майстер-класі і сучасну українську каліграфію – чисте письмо. Чорнильним пером це робити непросто, бо вимагає більшої уваги та старанності. У час цифрових технологій така навичка, як каліграфія, надзвичайно важлива для школярів. Через ручне письмо дуже гарно відроджується моторика і кори головного мозку. Людина починає дуже багато думати і мислити в хороших таких починаннях. Про секрети, які приховують будівлі та вулиці Вінниці, уже понад 4 роки розповідає гостя міста ГІДЕСа Тетяна Рибак. Маршрутами, які відвідує з туристами, проводить нашу знімальну групу. Розпочинаємо мандрівку від музею Вінниці, місця, яке має особливе значення для жінки. За сприяння команди, яка зараз працює в музеї Вінниці, розпочався дуже класний проект під егідою міської ради. Це школа Вінницького гіда. Випустилася певна кількість учасників з цієї школи. Після того ці учасники мали, в їх числі була теж їх я, розробити свої авторські тури, захистити. І врешті в кінці року ми на спеціальному засіданні комісії в міській раді захищали ці тури. Після того отримали спеціальні бейджі, які підтверджували нашу кваліфікацію.
До школи гідів Тетяна працювала юристкою. І це допомогло у новій професії, бо і тут робота з фактами, з історією та з людьми. Тетяна вважає роботу екскурсоводом своїм покликанням. Вона весь час вдосконалюється і вишукує найцікавіші історії про Вінницю, як от з табличкою на синагозі. Заморочилися з цією табличкою, зробили не просто її мармурову, а ще зробили ось ці вкраплення, де є цифри, з іншого матеріалу. І коли ми гуляємо, наприклад, на екскурсії, тут показують цей нюанс, і зазвичай люди на таке не звертають увагу. Але ми от в щоденній роботі своїй, коли викладаємо трошки більше зусиль, ніж завжди, це ознака, що для нас це важливо. Велика війна внесла свої корективи в роботу гідів. Тетяна почала відкривати Вінницю для переселенців, допомагає адаптуватись ветеранам після реабілітації. Також гідеса розробила маршрут по соборні для людей на кріслах колісних. На світлинах зруйноване місто Поліни Гуркіної та Аліни Рашевської. Виставку «Маріуполь-86 наживо» відкрили у художньому музеї. Це виставка світлин про місто та людей, які чинили опір російським загарбникам. Місцеві пригадують, як через телеграм-канали дізнавались, в яких районах міста йдуть бойові дії, де вже немає світла та води. Поліна Гуркіна, незважаючи на величезну кількість загиблих, вірила, що виживе і розкаже свою історію. До повномасштабного вторгнення не дуже цікавилась політикою, то взагалі не було ніякої думки, що буде таке жахіття. Ось під час окупації, обстрілів і всіх цих жахіть у мене не було думки, що я загину. Я відчувала, що я вистою зі своєю сім'єю, ми виїдемо, обов'язково переможемо. Поліна пробула в окупації до серпня 2022 року і змогла вільно видихнути, лише коли ступила на українську землю. Такі ж емоції пережила і Аліна Рашевська. Усе, що відображає світлини, дівчина пережила, тому їй досі боляче дивитись на знищене рідне місто. Я займалася танцями в ДК «Чайка». І здання вигоріло, і там загинуло багато людей. І коли хоронили людей, вінки, які танцювали діти, ми вдягали їх на голову, їх замість хреста клали, щоб помітити, що там поховані люди. Виставку презентували уже в Дніпрі та Києві. І на кожному фото – стійкість та мужність кожного, хто вистояв або поліг, обороняючи Маріуполь.